8 на Інтері новини. І зараз коротко про найважливіше на цю пору. Мене звати Ольга Сас. 13 ворожих обстрілів зафіксовано на сході країни минулої доби. Окупанти зосередили вогонь на півночі зони операції об'єднаних сил. Били з мінометів, гранатометів та бронетехніки. Доба минула без втрат. Сьогодні на лінії розмежування одна ворожа провокація. Найманці обстрілювали Новолуганське з гранатометів. 30-та механізована бригада імені князя Острозького повернулася із фронту до пункту постійної дислокації Новограда-Волинського. Її бійці з перших днів російської агресії боронили Україну на сході. Цьогоріч бригада протягом майже року виконувала завдання на Світлодарській дузі. Після зустрічі з родинами армійці пройшли містом урочистим маршем та вшанували полеглих у боях побратимів. Ватажка злочинної групи, відомого як Самвел Донецький, затримали на Полтавщині. Йому інкримінують замовні вбивства, рекет, викрадення людей та наркоторгівлю. Чоловіка розшукував Інтерпол за вбивство на території Вірменії. У поліції розповідають, починаючи з 90-х років затриманий керував кримінальним угрупованням на Донеччині. Згодом мав свій вплив на Запоріжжя та Полтавщині. Злочинець вже відбував термін покарання у в'язниці, але його достроково звільняли. Пожежа сталася у Луцькому військовому госпіталі. Як повідомляє ДСНС, зайнялося близько 2:00. Очевидці кажуть, дах спалахнув за лічені хвилини. Вогонь через дерев'яні перекриття швидко поширився всією верхньою частиною будівлі. Пацієнтів медзакладу евакуювали в міську клінічну лікарню. Ніхто не постраждав. За дві години пожежу вдалося ліквідувати. Обставини інциденту з'ясовують. Понад півтонни бурштину вилучили на Рівненщині. У селищі Володимирець поліція викрила підпільні цехи з оброблення сонячного каменю. Їх у гаражах та підсобних приміщеннях облаштували четверо місцевих жителів. Звідти правоохоронці вилучили 30 мішків сировини. Це і величезні брили бурштину, і вже відшліфовані намистини. У поліції кажуть, такий бурштиновий улов на чорному ринку затягне не на 1 мільйон гривень. Підпільне казино виявили у Запоріжжі. Під час обшуку поліцейські вилучили 9 гральних автоматів, рулетку з моніторами, системний блок, гроші та чернові записи. Організаторам нелегального бізнесу світить чималий штраф. Наразі слідство встановлює усіх причетних до протиправної діяльності. Кожному депутату по касовому апарату. З такими гаслами черкаські підприємці вийшли на акцію протесту під стіни обласної адміністрації. Вони вимагали від чиновників не допустити впровадження касових апаратів для малого бізнесу. Чому, розкаже Станіслав Кухарчук. Пікет черкаських підприємців став реакцією на два законопроекти, які Верховна Рада ухвалила у першому читанні 10 вересня. Якщо вони набудуть чинності, бізнесменам другої, третьої та четвертої груп оподаткування вже з 2021 року доведеться встановлювати касові апарати, а за невидачу покупцям фіскального чеку платити чималі штрафи. Але представники малого бізнесу вже називають ці нововведення вбивчими. Люди вже крик душі, вони приїхали. Це йде по всій країні. Ці законопроекти стосуватимуться торгівлі, інтернет-магазинів та сфери надання послуг. Із обігом коштів понад 1 мільйон гривень на рік. І з найманими працівниками. На думку депутатів, це дасть змогу вивести малий бізнес з тіні. Але сам малий бізнес проти такого контролю. На думку Лідії, голови профспілки підприємців Запоріжжя, це спричинить здорожчання товарів. Касовий апарат, він несе дуже великі розходи. Це сам касовий апарат. Це треба і підприємцю, і на наемного работника, я имею в виду, повезти на семинар, который они обучат. Плюс еще сервисное обслуживание. Крім того, підприємці впевнені, законопроекти недоопрацьовані. Адже більшість торгівельних точок, де мають встановлюватися касові апарати, розміщені на ринках просто неба або у маленьких та незручних приміщеннях. Це 100 грам, так? Да? 8 гривень, так? Да? Людмилу ці закони торкнуться безпосередньо. Вона вже 2 роки, як відкрила ФОП другої групи. Але на акцію не пішла. Роботи багато. У маленькому магазинчику жінка торгує продуктами здорового харчування. Каже, приховувати їй нічого. Обіг магазину близько 50-60 тисяч гривень на місяць. З них підприємець платить 1700 гривень єдиного податку. Якщо вже всі будуть ставити, наші будинки будемо ставити, ну поки ще... У мене тут немає чого приховувати, у мене такі обороти. Я все правильно віддаю, звіти, все, кожен рік, в кінці року звітність у мене. А
акція підприємців під Черкаську обладміністрацію стала попереджувальною, аби влада звернула на них увагу. Найближчими днями невдоволені представники малого бізнесу анонсують подібні акції вже по всіх містах України. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини телеканал Інтер, Черкаси. США можуть відправити на Близький Схід нові сили військових. Про це повідомляють американські ЗМІ. Це пов'язано з погрозами Ірану та атакою безпілотників на об'єкти саудівської нафтової компанії. Припускають, що на Схід спорядять ескадрилю винищувачів та військове обладнання, здатне перехоплювати балістичні ракети. Якутського шамана, який йшов до Москви виганяти дух Путіна, затримали російські силовики. Про це повідомляє Радіо Свобода. Олександра Габишева помістили до СІЗО в Улан-Удэ і планують доправити назад на батьківщину. Шамана підозрюють у злочині на території Якутії. Про яке саме правопорушення йдеться, не повідомляють. Олександр Габишев у березні розпочав свою подорож із далекосхідного Якутська до Москви. Він мав намір вигнати Путіна з Кремля у 2021 році. Президента Росії називав породженням темних сил, впоратися з яким під силу лише шаману. Дописи про дієти та пластичні операції відтепер лише для повнолітніх. Інстаграм заборонив пости про схуднення для користувачів, яким немає 18. І блокуватиме блогерів, які просувають шкідливі для здоров'я продукти. Таке рішення ухвалили, щоб спонукати підлітків залишатися самими собою. Адже психологи з'ясували, реклама ідеальної зовнішності в соцмережах призводить до харчових розладів і депресій. Велосипедом на роботу такий флешмоб напередодні відбувся в Києві. Власники двоколісних мали на меті не лише популяризувати цей екологічний вид транспорту, але й привернути увагу до проблем велоінфраструктури міста. Продовжить Іванна Іліна. Підбори, костюм та зачіска, бо на роботу, розповідає пані Лідія, як на свято. Вбрання, каже, не залежить від виду транспорту і аж ніяк не заважає під час руху. Утім, їздити ровером у багатомільйонному місті значно швидше. Це велосипед складний, я його навпіл складаю, заходжу в транспорт на середні двері, долаю ці високі підйоми, виходжу на метро університет і знову їду. У мене підбори як гачки, я зачепилася за педалі і вони в мене не спадають. Мені дуже зручно. Висота підборів якраз така, як треба. Із Оболоні, Подолу та навіть Позняків у центр столиці, а звідти до місця роботи. Такий шлях долали кілька сотень любителів роверів задля флешмобу велосипедом на роботу. Без пригод на шляху не обійшлося. Їхав і кажуть, в мене колесо пробите. Я 4 рази підкачував, але таки доїхав. Зараз розібрав, знайшов ту дірочку, яка мене підвела. Заклеїв її. У нас в Києві було дуже мало таких проблем. В Запоріжжі, в Одесі їх називають комунцями. Такі маленькі, гострі штучки. От. Тепер вони і у нас. У асоціації велосипедистів кажуть, інфраструктура у столиці не встигає за збільшенням кількості любителів байків. Так, за підрахунками минулого року, їх чисельність у Києві зросла на 40% у будні та 46% у вихідні. Київ поки що досі не велосипедне місто. Звісно, це не Брюссель, не Амстердам. Київ краще порівнювати з містами, які нещодавно почали робити все велосипедними. Але навіть порівнюючи з ними, він програє, наприклад, теж Варшава. Там уже 600, якщо не помиляюсь, кілометрів велоінфраструктури. В Києві це до 100, навіть менше. В Києві, як ви знаєте, є лише один веломаршрут, Троєщина, Європейська площа. Для 10 районів цього катастрофічно мало. Пересування на двоколісному значно економить час та розвантажує вулиці мегаполіса, переконані учасники флешмобу. Тому збираються, аби міська влада покращила велоінфраструктуру Києва і на дорогах велосипедисти могли почуватися безпечніше. Іванна Іліна, Віталій Коваленко, новини, телеканал Інтер. А у Мюнхені останні приготування до Октоберфесту, що стартує вже цієї суботи. Місто вже буквально заполонили поціновувачі хмільного напою. Традиційно першу діжку з пивом відкриє мер. Міський голова Мюнхена каже, цьогоріч на фестивалі не буде конкурсів з кількості випитого пива. Більше зосередяться на культурних заходах. Триватиме фестиваль до 6 жовтня. Кішка, яка гуляє сама по собі. У французькому містечку Армантьєр чорна пантера залізла на дах житлового будинку. Тварину помітили місцеві мешканці і викликали пожежників, поліцію і ветеринарів. Приборкали хижака за допомогою снодійного. Тварина виявилася домашньою, ймовірно, втекла і заблукала в міських джунглях. Нині її збираються віддати в зоопарк.
І це вся інформація у випуску. Більше новин уже о 9:00. Залишайтеся з Інтером.